Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив про закінчення так званої контртерористичної операції на кордоні з Україною та начебто затримання декількох диверсантів. Лукашенку привиділося, що 2-3 рази на тиждень затримують людей. Тільки сьогодні задержали кілька диверсантів на українській границі. З допомогою дронів по болотам некоторые із українських граждан переползали на нашу границю. Перебрасывали взрывчатку для совершения диверсий. Раніше, 15 лютого, КДБ Білорусі повідомило, що в Лельчинському районі Гомельської області Білорусі, який межує з Україною, ввели режим контртерористичної операції.